Про футбол, гандбол, карате, фехтування, шахи і не тільки у наступні 26 хвилин поговоримо у «Спортпанорамі». Вітаю! Горуна перемагає у Парижі. Карпати знову у Туреччині. Турнір пам'яті короля цього року уже міжнародний. Фехтування визначили кращих на обласному рівні. Роман Грицевич – новий президент Федерації дзюдо Львівщини. Львівський каратист Станіслав Горуна – найкращий у світі. Вихованець заслуженого тренера України Антона Нікуліна став переможцем турніру найпрестижнішої світової серії «Прем'єр-ліга карате», що проходив у Парижі. Представник клубу «Юніон» вкотре підтвердив реноме світового лідера, здобувши золото. З лауреатом Парижа спілкувався Василь Тріска. У категорії львівського каратиста змагалось аж 140 суперників. І це рекорд турнірів рівня прем'єр-ліги. Горуна провів 7 поєдинків, здолавши конкурентів зі сухими рахунками. З іншого боку, перемоги далися дуже важко, бо Станіслав виступав у Парижі з незалікованою травмою. Було важко, тому що в мене є травма, яка досі мене турбує. І за рахунок того я не міг повноцінно працювати, тобто я практично зовсім не використовував ударів ногами. І також це мені заважало рухатись, пересуватися на самому татамі. Але я добре відчував дистанцію і відчував момент для атаки. І за рахунок того я лише на руках, тобто виграв всі змагання. Травма – це така, це річ вона тимчасова, але є вона і є, і якби ми працюємо з нею. Тобто це спорт високих досягнень, тут постійно якісь є такі певні моменти. У фіналі на Горуну чекав італієць Ахмед Ель-Шараві. Станіслав впевнено обіграв суперника, виборовши мріяне золото прем'єр-ліги. Повна концентрація і всі сили видав на один поєдинок, то це краще тим, що можна було зібратися, підготуватися. І лише один поєдинок в той день був. Задача була моя, ну, звичайно, що виграти. А так собі планував, що оскільки там цей італієць був, він довше в нього руки були, і сам він трохи вищий від мене був, то я так тримав дальню дистанцію і провокував його, і ловив на провалах в основному. Безперечно задоволений успіхом свого підопічного наставник збірної, заслужений тренер України Антон Нікулін. Максимально задоволений тим результатом, що зробили, але звичайно, що ми концентруємося на Олімпійські ігри, і це вже перший початок. Але ми так на то не будемо концентрувати увагу, будемо, як я говорю Станіславу, щоб жити, розвиватись далі і спокійно не і не робити там якусь собі там гвоздя в голові з тою ліцензією і так далі. Тоді вона получиться, зайде, все буде на легкому. Зважаючи, що карате вступило в олімпійську сім'ю, тепер для Горуни метою у перспективі є олімпійська медаль. Це така дальня перспектива, це Олімпійські ігри. Найближча перспектива – це чемпіонат Європи. Ну і прем'єр-ліги – це, відповідно, процес і шлях як до найближчої перспективи, так і до тієї дальньої. От і вже починається формуватися рейтингова система, за результатами якої буде відібрано 8 людей на Олімпіаду. Підростають в українській збірні і нові зірки карате. Зокрема, у Парижі, окрім Станіслава Горуни, змагалося шестеро вихованців львівського карате. Перспектива дуже велика в них з нами. Тобто, і я вважаю, що таких зірок, я думаю, що в нас з'явиться і з'явиться. Тому. Але ми мусимо такий талант, як Станіслав, ми мусимо використати на максимум і зробити з нього серйозні медалі. Так що, ми думаю, що це зробимо. Знову до Туреччини. Карпати вирушили на другий закордонний тренувальний збір до Аланії. Олег Дулуб на підготовчі збори взяв зі собою і новобранців, які підписали цього тижня з львівським клубом контракти. Більше розповість Марія Шпира. Підготовка до весняної частини сезону триває. Гравці з тренерським штабом «Карпат» у чудовому бойовому настрої вирушили на другий тренувальний збір. Напередодні у складі зелено-білих відбулось поповнення. Підсилять команду два захисники та нападник. Ми дуже хочемо укомплектувати команду. Допомагатиме левому оборонятись аргентинець Крістіан Пас. Напередодні керівництво клубу уклало орендну угоду із захисником на півроку із правом викупу. Легіонер зізнається, що на його вибір повпливав його земляк, екс-карпатівець Густаво Бланко-Лещук. Я з Густаво, власне, говорив, Густаво дуже хорошо відгукувався про сам клуб, і, власне, це також вплинуло на моє рішення сюди приїхати. Ще одну угоду на три роки підписали із центральним захисником Олексієм Дедятєвим. Останньою командою
оборонця була полтавська Ворскла. Мені подобається, який проповідують футбол команда, тобто комбінаційний футбол. Мені подобається, який футбол демонструє ця команда, комбінаційна гра, короткий та середній пас. Я розумію, чого від мене хоче тренер, і я сподіваюся, що допоможу цій команді. Скажем так, уже вблизи. Ми вже зблизька побачили, як Олексій взаємодіє з партнерами, як він впливає на колектив. Я вважаю, що це однозначно підсилення нашої команди. На 5 років підписали контракт із форвардом Віктором Хомченком. Також до табору зелено-білих приєднається нападник Олексій Гуцуляк, який вирішив достроково залишити Вільяреал та розірвав орендну угоду із іспанським клубом. Воскресіння появиться в розпорядженні, в розположенні команди. Вже у неділю він з'явиться у таборі команди. Коли я з ним поговорю, то чітко зможу його оцінити. Гуцуляк – це безумовно підсилення, бо він молодий карпатівець, футболіст, який грав на Заході. Окрім офіційних новобранців, відправились на збір і кілька гравців, які перебувають на оглядинах у Карпатах. А львівські гандболістки готуються до ігор другого кола першого етапу чемпіонату України жіночої гандбольної суперліги. Уже на вихідних дівчата зіграють два матчі зі своїми запеклими суперницями за всеукраїнську першість Ужгородськими Карпатами. Як тривала підготовка галичанок, дивіться у сюжеті. Галичанка – єдина команда, яка у новому сезоні чемпіонату України не зазнала поразок. Зараз підопічні Тетяни Штефан та Анжели Савченко готуються відстоювати першість у турнірній таблиці у поєдинках проти свого найбільшого суперника – Карпат. В жовтні ми вже грали з ними в Львові, ми дві гри від них виграли, тепер ми від них лідерів якраз на цих 4 очка, що ми від них виграли. Тепер нам треба вигравати ще цих дві гри, щоб вже закріпити своє місце в турнірній таблиці. Обидві команди перед іграми чемпіонату України не відпочивали. Галичанка щойно повернулась із 4-го туру Балтійської ліги, який відбувся у Литві, а Карпати провели декілька поєдинків у Угорщині у рамках товариського турніру. Тому львів'янки не очікують на легку гру, готуються та працюють над помилками. Ми відпрацьовуємо захист на задню, розраховуємо на свою задню лінію, в принципі, відпрацьовуємо захист в центрі, так як в них є б'ючі гравці, на яких треба виходити, з якими треба грати, не давати їм кидати, і щоб їм було важче, а нам легше. Над чим працюємо? На нашими полусередніми, які не виходили, і не допомогли трошечки вратарі, ми в захисті пропустили б'ючих гравців з Мінська, які бросали з 10-12 метрів. От це наша помилка була. Четвертий тур Балтійської ліги дався львів'янкам нелегко. Там дівчата двічі зазнали поразки та тричі перемогли. Ну, він був, напевно, найважчим з усіх, тому що команди вже добре розібралися один з одним. І десь у нас після канікул, після свят, у нас було дуже мало ігрової практики, і через те ми дуже довго розігрувалися, і нас не все вдалося, що нам хотілося, і було дуже багато помилок, але, в принципі, Балтійська ліга для того, щоб ми награвалися і вирішували свої помилки, свої проблеми. Для підопічних Тетяни Штефан та Анжели Савченко найважчими видались поєдинки з основними конкурентами з лідерства у Балтійській лізі. У першому матчі львів'янки поступилися мінському БНТУ «Біла» з рахунком 21-24, а у другому – ГК «Гомель» 12-22. Насправді було трошки нам важкувато. В принципі, ми виїхали швидше на один день. Ми думали, що ми віддихнемо, але не знаю, чому нам було важко. Просто перших дві гри ми програли із-за того, що ми не верталася в захист. Перша гра була у нас все ж таки краща, а друга гра, я не знаю, з Гомолем, чи то на рахунок через втому, чи то, не знаю, через це, може, моральне подавлення. Ми перший тайм боролися з Гомолем, а другий тайм ми здалися, і видно було по нас, що ми вже не боролися. Наступні три гри львів'янки виграли у білоруської Городничанки, а також литовських Жальгіріса і Гарляви. Переосмислили свої помилки, вже подивилися відео, зрозуміли, що ми робимо не так, старалися вже в наступних іграх більше тих помилок не робити, і все вийшло. Галичанкам вдалося зберегти лідерство у Балтійській лізі, однак із мінімальною перевагою. У дівчат 32 очки, 31 очко та друге місце у БНТУ «Білаза», на третьому із 30 очками ГК «Гомель». Гомель програв одну гру литовцям, які ми виграли, і за рахунок цього ми лишилися на першому місці, в принципі. А так, то ми дуже раді, що ми все-таки лишилися там. Наступний тур Балтійської ліги відбудеться наприкінці лютого в Литві. З Карпатами у рамках української жіночої суперліги галичанка зіграє 4 та 5 лютого в Ужгороді.
Під патронатом відділення Національного олімпійського комітету України у Львівській області 28 січня пройшов відкритий кубок пам'яті видатного важкоатлета Петра Короля. Цього року турнір отримав статус міжнародного. Позмагатися за першість приїхали спортсмени не лише з України, а й з Польщі. Петро Король – український важкоатлет, олімпійський чемпіон 21-ї олімпіади в Монреалі, триразовий чемпіон світу, чемпіон Європи, встановив 30 рекордів України – 6 всесоюзних та 3 світові. Дуже приємно, що цей турнір є традиційним, щороку він проводиться у Львові. Ми добре знаємо Петра Кіндратьовича Короля і доброю, хорошою звісткою є про те, що завжди на цьому турнірі присутня і родина Петра Кіндратьовича. Кіндратьовича. Приємно, що багато спортсменів приїжджає. І особлива несподіванка цього року для нас є, що є і представники Польщі. Тож можемо сказати, що цей турнір набирає обертів і він виходить вже за межі держави. У турнірі пам'яті Петра Короля взяли участь близько півсотні хлопців та дівчат різних вікових категорій. Цей турнір започаткований в 13-й школі на Стихві ще 1999 році. На цих змаганнях приймають участь спортсмени, кадети, юніори і діти меншого віку. Цьогоріч турнір уперше отримав міжнародний статус. У змаганнях брали участь спортсмени із Польщі. Наступного року організатори планують збільшити кількість учасників, запросити важкоатлетів з усіх міст України та сусідніх держав. В цьому році ми запросили поляків, наших друзів. Наші спортсмени 10 років назад виступали там у них в місті Сендішово. І зараз ми запросили поляків. І вони приїхали, два спортсмена. Один призер чемпіонату Європи, другий трошки слабіший. Думаємо, на слідчий рік запросити ще, може, венгрів, може, Ну і з Польщі будемо запрошувати. Змагання організували члени Національного олімпійського комітету Львівщини. Щоб вшанувати пам'ять Петра Короля, заохотити до спорту молоде покоління та вкотре закликати людей до здорового способу життя. Цього року перший раз десь за 15 років виступають в ньому дівчата. Всі дівчата виступають за загальною ваговою категорією, тобто немає між собою, там всі однаково рівняються і всі дуже гарно виступили. На жаль, я не дуже гарно виступила, але змагання перші, мені дуже сподобалося, що вже нарешті я просила, щоб були для дівчачих змагання. Охочих відвідати турнір виявилось багато, тож тепер організаторам доведеться шукати більший спортивний зал, аби за наступними змаганнями могли слідкувати ще більша кількість глядачів. У Львові відбувся чемпіонат Львівської області з фехтування на рапірах серед юніорів. Спочатку визначили найкращих серед дівчат, далі в боротьбу вступили юнаки. Детальніше дивіться у наступному відеосюжеті. Генеральне тренування перед початком першості України. Саме так можна назвати чемпіонат Львівщини з фехтування на рапірах серед юніорів, адже змагання проходять напередодні всеукраїнського турніру. Після змагань дівчат естафету на визначення найкращого перехопили хлопці 1997 року народження та молодше. Приймає участь 25 чоловік. Є деякі люди, які по хворобі і з різних причин не приймають цьому участь. До чемпіонату області брати Гойди готувались разом. Старший і досвідченіший Даниїл, який війшов до складу збірної команди Львівщини, допомагає Якову порадами. Говоримо, як фехтувати, він деколи підказує, бо в нього більший опит і підказує, як фехтувати, з ким краще. Даниїл Гойда до змагань готувався цілеспрямовано і завдання ставить перед собою як найвище, адже турнір для спортсмена є заключним етапом підготовки до чемпіонату України. До змагання готуємося, в принципі, завжди стандартно. Це постійні тренування, якісь як фехтувальні, так і загально-фізична підготовка. А цілі перед собою ставимо, як завжди, тільки одні – перемогти. Також на чемпіонат України поїде і Орест Турченяк. Хоч у першому поєдинку хлопець впевнено переміг опонента 5-1, каже, що цьогоріч суперники сильні і боротьба триватиме за пекла. Зараз на області багато дуже сильних людей, тобто є збірники і в загальному дуже багато людей, які є сильні, прийшли. Це, напевно, одна з найсильніших областей, яка була за останній час. Для деяких фехтувальників участь у чемпіонаті області є дебютом. Юний Лев Бодник-Кутковець хвилюється напередодні перших у житті змагань. Та кілька слів тренера допомагають впоратися з переживаннями, і хлопець готовий до фехтування. Я хвилююся сильно, але тренер сказав, щоб я не хвилювався.
Для фехтувальників-початківців участь у чемпіонаті Львівщини є дуже важливою, адже тут вони набираються досвіду і можуть багато чому навчитись від досвідченіших спортсменів. Вони дивляться на нас, копіюють десь нас, вчаться в нас, але, ну, я знаю, це приємно, коли приходять багато різних клієнтів, тобто не тільки старші, і малі всі вчаться, тобто їм дає змогу це навчитися, ну і нам, в принципі, лишній раз пофехтувати з ними не важко. Завершать змагання вже завтра, тоді і визначать найкращих у командному заліку. Шаховий турнір серед дошкільнят. Програма Федерації Львівщини про введення шахових гуртків у дошкільних навчальних закладах активно розвивається. Вперше провели турнір для дітей 2010-13 років народження. Малюки сіли за дошки і вправно оперували фігурами. Спостерігали за ними і наші журналісти. Дошкільнята сіли за шахові дошки, щоб визначити найкращого юного шахіста Львова. Вперше в історії організували чемпіонат для дітей віком 3-7 років. Ми зараз проводимо наш внутрішній чемпіонат Львівської шахової академії серед дошкільнят. Тобто допускаються діти 2010 року народження, початківці. У нас навіть вже є такі діти, які і четверті розряди мають, 8-4-5 років, тобто майбутнє покоління сильне. Ну і тут багато дітей, я надіюсь, виконують також розряди. Тренери націлені на те, щоб в школу йшли шахісти, які отримали вже третій дорослий розряд. Це для них перший такий досвід. 90% дітей взагалі перший раз в турнірі грають. Вони перший раз познайомились з годинниками, тому їх доводиться навчати постійно. Чисто в організаційному плані це, мабуть, найважчий турнір, тому що набагато легше проводити турніри серед професіоналів, тому що вони все знають, вони сіли за шахівницю, зіграли, сказали результат. Тут дитині постійно треба пояснювати, постійно робити зауваження, щоб навчити певним правилам гри і етикету. От так от діти і навчаються. Таким маленьким дітям важко всидіти на місці, але тренери розповідають, що шахи допомагають малечі заспокоїтись та зосередитись на грі. Дитина в такому віці, в 4-річному віці, може сприймати матеріал хвилин 15, максимум 17 хвилин. І тому, але чим досвідченішою вона стає, чим більше ходить на шахи, тим тоді та пауза збільшується. І вже от зараз ми досягли до того, що вже діти там 5-річні вже сидять годину. Батьки переживають за своїх малюків, підтримують і намагаються інколи навіть підказувати. Мама більше хвилювалася, чи чудо маленьке, тому що перший раз турніри і все, і то ясна річ, перевантажені емоції, це якийсь страх трошки такий, от, але вже друга партія зіграна, вже по чуть-чуть ми підходимо. Олег грає в шахи 6 місяців, проте на турнірі показує доволі високі результати. Я в нього виграв, бо я позбивав всі його фігурки, а потім я кочив, як вдома, я колись тато виробив, так зробив отут. Тут був отак, ну я більше того не бав. А отут десь був король білий, то я йому тоді ще робив так шах. Та попри те, що дітки плакали через поразку, забували переключати годинники, інколи просто бавились фігурами, організатори визначили найкращого шахіста Львова та готові й надалі проводити такі турніри. У Львові обрали президента обласної федерації дзюдо. Ним став Роман Грицевич. Попередником Романа був Віталій Загайний. Після цього посада пустувала 3 роки. Отож, тепер на дзюдо на Львівщині очікують зміни та нововведення. Я очікую покращення нашої роботи, особливо у фінансовому такому порядку, щоб допомагав нам на відрядження спортсменів кращих за кордон, на чемпіонати України, ну всі інші такі змагання, де потрібно, де держава кошти не виділяє, а треба кошти залучати з інших джерел. Новообраний президент Федерації дзюдо Львівщини Роман Грицевич сьогодні гість нашої студії. Доброго дня, пане Романе. Добрий день, радий вас бачити. Скажіть, будь ласка, хто запропонував вам очолити федерацію і чому вирішили погодитись? Ви знаєте, тут є 2 аспекти. Перше, це, що мені запропонував такий дуже відомий 3-разовий чемпіон світу з боротьби самбо Михайло Михайлович Юнак.
А другий аспект – то, що я також колись в минулому був борцем. Я займався тоді в секції Львівського медичного інституту. Я навіть маю звання кандидата в майстри спорту. От тому тих два аспекти так було, що склалося, що я вирішив стати президентом Федерації дзюдо. Ну, у господарці, очевидно, багато проблем, клопотів, адже відомо, що останні 3 роки федерація була без президента, і за той час накопилось, напевно, невирішених чимало проблем. Так, звичайно. Якщо згадати історію львівського дзюдо, то львівське дзюдо завжди було одним з перших в Україні, ви розумієте? І зараз трохи прикро, що воно скотилося на нижчі щаблі, але я думаю, що я прикладу всіх зусиль для того, щоб підняти дзюдо знову на перші сходинки. І я думаю, що будуть у нас і чемпіони не тільки України, а я думаю, що і європейські чемпіони також. Ну, всім відомо, що велика піраміда успіху будується знизу, а низ – це є дитячо-юнацький спорт. Ось, на вашу думку, чи належно сьогодні приділяється увага дитячо-юнацькому спорту саме в дзюдо, і що там потрібно змінити? Ви знаєте, річ в тому, що дійсно тих діточок треба заагітувати, пояснити, що спорт – це є номер один, треба боротися за здоровий спосіб життя. Розумієте? А зараз, я думаю, що багато діточок сидить перед екраном комп'ютера, телевізора. Тому я буду прикладати всі зусилля, щоб знову стали популярні такі секції, і секції дзюдо, як і інші секції, секції інших видів спорту. Тому я думаю, що зараз треба дуже серйозно міняти і заохочувати. Тому я найближчим часом, це на початку березня, дітки вже поїдуть на такий товариський зустріч в Італію. Це біля Венеції, де будуть проводитися такі загальні європейські змагання. Я думаю, що це для них буде стимул. Хто кращий, той може їздити і на змагання, і не тільки по Україні, але й за кордон. Чи достатньо є сьогодні кількість дітей в залах, зокрема, в залах, де тренують дзюдо? Я вважаю, що кількість дітей є недостатня, тому треба дітям приділяти більшу увагу і шукати підходи до тих діточок. Найближчим часом, десь на протязі 2 тижнів, ми відберемо найкращих спортсменів серед дітей і будемо їх нагороджувати, кого грамотою, кого матеріально. Так що, я думаю, що зараз ми повинні змінити підхід до дзюдо, підхід до займання цих діточок у секції. Чому, на вашу думку, дитина повинна займатися дзюдо? Порадьте батькам. Ви знаєте, дзюдо, бо я хочу сказати, що ми не тільки виховуємо її спортивні там досягнення в неї будуть, чи їхній розвиток спортивний, тобто і м'язи, і сила, і так далі. Але тут виховуються і людські якості. Я згадую слова Гьоте. Гьоте говорив, неможливо завжди залишатися героєм, але завжди можна залишатися людиною. В якому стані, очевидно, ви вже ознайомились, матеріально-технічна база? Чи достатньо у нас залів, чи достатньо у нас килимів елементарних? Ви знаєте, я ще так достатньо не ознайомився, але я знаю, що недостатньо. Недостатньо. І я, перше таке наше величезне випробування – це буде в травні місяця, де будуть проводитися всеукраїнські змагання. І ми тоді вже побачимо всю цю картину, як воно у нас, на якому рівні знаходиться дзюдо. Але я думаю, що ми будемо то піднімати. Ну, важливо, ви ж на початку нашого спілкування казали, що Львівщина завжди була одна з перших в Україні. Як плануєте зараз конкурентоздатність піднімати наших борців в Україні? Я вважаю, що потрібно почати з рекламної кампанії, сказати, що в нас у Львові існують такі секції дзюдо, розвинути нові секції дзюдо по школах. І крім того, що, ви розумієте, секція дзюдо – це нові люди повинні прийти. Створити, крім того, підбір тренерів, зробити серед тренерів свого роду рейтинг, провести підвищення кваліфікації. Я думаю, що це буде проводитися на такому всеукраїнському рівні. До цього ми будемо допомагати, допомогу нам надасть і Всеукраїнська федерація дзюдо, бо саме на цю звітно-виборчу конференцію приїжджав пан Руслан Машоренко, який є першим віце-президентом Федерації дзюдо України.
У нас все ж таки є спортсмени серед чоловіків. Це Сергій Дребот, серед жінок Василина Кириченко, які вже добряче про себе заявили не тільки в Україні, Європі і світі. Чи можемо найближчим часом очікувати поповнення цього ряду списку? Я думаю, так. Ви знаєте, ви згадали за Дребота, він був присутній на цій звітно-виборчій конференції. Мені було приємно, що він такий патріот є міста Львова, і він прийшов, і пізніше ми з ним спілкувалися вже після неформальній обстановці, вже після проведення звітно-виборчої конференції. І я думаю, що зараз нас небагато таких спортсменів. Зараз я переглядав списки, десь є 6-7 спортсменів, які мають досягнення на всеукраїнському рівні. Але я думаю, що ми повинні досягати більших результатів, і ці результати будуть. Вершиною цього результату, очевидно, був і основні плани на найближчі роки, я так думаю, і, можливо, напевно, погодитися зі мною, буде підготовка і учасника Токійської Олімпіади. Так, дай так, Бог, так, і призера. Так, так. Так? Так, мені дуже приємно, що саме дзюдо, воно є олімпійським видом спорту. Якщо самбо не є олімпійським видом спорту, то дзюдо саме є. Тому я думаю, що будемо нашою вершиною, це буде мати своїх олімпійських чемпіонів. Ну що ж, я вам дякую за участь в нашій програмі. Глядачам нагадаю, що ми спілкувалися з новообраним президентом Федерації дзюдо Львівщини Романом Грицевичем. Бажаю вам, щоб робота дійсно була плідною, як в юнацькому, дитячому, молодіжному і, зрозуміло, на професійному рівні. Дякую. Дуже дякую вам. Глядачам дякую за увагу. Не перемикайте на ТРК Львів. Ще багато цікавого.